Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи! Батьки Ісуса щороку ходили в Єрусалим на свято Пасхи. І коли виповнилося йому 12 років, вони за звичаєм пішли на свято. Як закінчилися дні свята, вони поверталися, а хлопець Ісус залишився в Єрусалимі. Та не знали того його батьки. Вони думали, що він десь у натовпі. Пройшли день дороги і стали шукати його поміж родичами та знайомими. І не знайшовши, вони повернулися до Єрусалима і тут шукали його. І сталося, що через 3 дні знайшли його у храмі. Він сидів серед учителів, слухав їх та розпитував. Усі, які слухали, дивувалися з його розуму та заповідей. Побачивши його, вони здивувалися. І мати його сказала йому: «Дитино, чому ти нам таке вчинив? Ось твій батько і я, страждаючи, шукали тебе». А він відповів їм: «Чому ж ви шукали мене? Хіба ви не знали, що мені треба бути при справах мого отця?» Та вони не розуміли цих слів, які він їм сказав. І пішов він з ними, і прибув у Назарет, і слухався їх. А його мати зберігала всі ті слова у своєму серці. Слово Господнє! Дорогі брати священстві, дорогі учасники паломництва, дорогі брати і сестри, на презентації там ми говорили таке, що для журналістів це не зовсім, може, такий найкращий день, тому що є День журналіста в Україні в понеділок, а в багатьох засобах масової інформації, напевно, святкують вчора або сьогодні. Але якщо від цього абстрагуватися, то можна сказати, що день для цього паломництва є дуже гарним, тому що це є день спомину непорочного серця Марії. І особливо це гарний день для сестер, які працюють в нашому медіа-центрі, сестер-гонораток, як ми так називаємо просто. Вони особливо пов'язані з непорочним серцем Пресвятої Діви Марії. Коли ми споглядаємо на Марію, на ікони Маріїні, на оклади, на святині, які присвячені для Пресвятої Діви, то може в нас скластися враження, що вона є особливою, з великими якимись здібностями, таким недосяжним взірцем для нас, майже неземна людина. Але коли ми будемо споглядати уважніше і підійдемо ближче, краще роздивимося, то побачимо, що Марія не є тою, яка чинила великі діла, а та, який великий вчинив Всемогутній. І, власне, тому ублажатимуть її всі роди, бо вона є повна Божої благодаті, Божої ласки, а не власної сили. Вона належить до смиренних, яких Бог піднімає вгору, а не до могутніх, що Він скидає з престолів. Сьогоднішнє Євангеліє, цей уривок вибраний, напевно, тому, що воно закінчується словами: «Марія зберігала всі ті слова у своєму серці, у непорочному серці». Слова, яких не розуміла. Слова Божі. Приймати слово, не розуміючи його, це є визначення віри.
Для розуму, пише святий Йоанн від Христа, істини віри не є очевидними. Бо якби вони були очевидними, тоді віра не була потрібна. І хоча віра дає розуму певність, все ж не дає ясності, але затемнює його. Непорочність, дівочість, простота – це слова, які в наш час не є такими популярними. Непорочність серця Пресвятої Діви Марії виражалася теж в її прямоті. Це було чисте серце, щире, серце, яке нічого не вдавало. Коли вона зустріла і віднайшла свого сина, то не робила вигляду, що все добре, хоча там було присутніх дуже багато поважних людей. Але виказала прямо: ось твій батько і я, страждаючи, бо в іншому перекладі, з болем серця, шукали тебе. Вона не зважала, що і хто скаже або про неї подумає. Бо була і є віруючою. Знала, що правда завжди переможе. Вірила в це. Істина не є очевидною. Здається, що в нашому світі навпаки перемагає неправда, маніпуляція, акторство. Що ж, така є віра. Віра не є очевидною, але сказаною Богом. Правда є Божою, а батьком брехні є диявол. Напевно, журналісти в своїй праці переживають дуже багато труднощів. І труднощів насамперед вибору, на який бік стати. На бік правди чи на бік маніпуляції, неправди, за яку добре платять. Бути журналістом – це трудна професія, це трудний вибір. Сьогодні ми хочемо просити Пресвяту Діву через її непорочне серце, щоб вона укріпила нашу віру. Віру, що Бог, який є істиною, завжди буде переможцем.